Здравствуйте, славянский нащадок. А что вы тут делаете? А тут односторонние. Откуда же вы выезжаете? А вы хорошо видите? Ну, надо зрение лечить. Тут знаков куча. Лечиться надо. Шановні браття українці, славетні нащадки козацького роду, славимося, так побідемо. Односторонні дороги дуже часто ігноруються нашими водіями, знак односторонній рух вони не бачать, і це взагалі не вважається порушенням. Як на ваш погляд, є це порушення чи ні?